Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Раніше ями на цій дорозі робили її схожою на решето. Відтак, за сприяння народного контролю, дорогу відремонтували. Місцева мешканка Юлія із усмішкою на очах сьогодні згадує, як раніше добиралась до будинку з роботи. Клубовий гололід, тобто ти стоїш, тримається за паркан і думає, якби тобі нога не соскользнула під машину. Як страшний сон, погану дорогу згадують і інші мешканці. Та добре зробили, звичайно, бо ями такі були, що треба було в гумаках ходити. А як зимою дощ піде і там трохи того снігу, то можна ноги поламати. Тут так погано було, я думаю, ну нарешті зробили дорогу, як, знаєте, я задоволений дуже. І тут проходиш, ну добре зробили. Вулицею Біборовича щодня ходить багато людей. Тому зробити дорогу тут надзвичайно важливо, вважає депутат у Львівській міськраді від народного контролю Ірина Оршак. Я написала депутатський запит, оголосили його на сесії міської ради стосовно ремонту цієї дороги. І в 2016 році до титульних списків була включена ця вулиця і, відповідно, проведений її ремонт. Ну, та прекрасно зробили, не знаємо, як буде далі. Хочу подякувати народному контролю і Ірині Оршак за її депутатським зверненням. Нарешті ця вулиця зремонтована, хоча капітальний ремонт до того не проводився, ну, я не знаю, років 10 це точно. Разом зробимо більше. Уляна Бойчук, Сергій Маніфасов, Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.